10 місяців на передовій, всього на сході рік і 2 місяці. Олександр Логойда не щуток знає, що таке артилерійські гради та дебальцівський котел. У свої 27 пережив немало. Та коли повернувся додому, хлопці чекали нові випробування. Через 5 днів після демобілізації у нього згоріла хата. Тут жила сестра, старша сестра, плем'яниця, мама. Вигоріло все. Жити тут нема, як би сказати. Зараз я перебуваю, коли де, як виходить. Зараз хлопець на зйомних квартирах, його сестри також. Мама померла 3 місяці тому, каже, на матеріальну допомогу, яку йому виділили, а це 15 тисяч гривень, не збудувати навіть сарай. Про відновлення будинку мова взагалі не йде. Скоріше новий дом построїть, чим це зробити. Тому що все одно треба розбирати це все, щоб навіть таким способом тут штукатурка і так далі, то все треба. З нуля робити. Ліпше новий дом построїть, дешевле буде. Як і іншим учасникам АТО, селищна рада виділила Олександру ділянку землі. Втім, будуватись на ній немає за що. Каже, не може поки її продати, адже потрібно землю належним чином оформити. Не розуміє таке відношення держави до вояків, які боронили свою державу та ризикували своїм життям і побратими Олександра. Держава мала би піклуватися хоча б на цьому елементарному рівні, хоча б забезпечити те, щоб людина віддала свій довг батьківщині, і от таке піклування, яке тепер знаходиться в ній. Зараз хлопець планує або ж їхати на заробітки, або знов повертатися до лав Збройних сил. Каже, хоч це не найкращий вихід із ситуації, принаймні там він не залишиться без даху над головою.